Виплати військовим як родичам зниклого безвісти отримувати його зарплату. З'ясовували, куди звертатися родичам зниклого на фронті військового, аби отримувати його зарплату. Родичі зниклого безвісти військовослужбовця мають право отримати його зарплату, для цього варто звернутися до територіального центру комплектування ТЦК та соціальної підтримки СП. Про це розповіли в Мінреінтеграції. Після підтвердження факту зникнення військового його родина має подати заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Які документи необхідно мати при собі, копії сторінок паспорта всіх повнолітніх членів сім'ї, з даними про прізвище, ім'я по батькові і реєстрацію місця проживання перебування. Довідку про реєстрацію місця проживання перебування членів сім'ї у разі відсутності такої інформації в паспорті. Копію свідоцтва про шлюб за наявності, копії свідоцтв про народження дітей за наявності, копії довідки про присвоєння індивідуального податкового номера, як встановити факт смерті. Раніше сайт про гроші розповідав про те, щоб мати право на соціальні виплати, спершу слід офіційно встановити факт смерті військовослужбовця. Для цього родичі повинні надати копії наступних підтверджувальних документів. Свідоцтво про народження загиблого, паспорта громадянина України, військового квитка або приписного свідоцтва АКТУ про загибель довідки про відсутність у військового нащадків, рішення суду про визнання особи безвісти зниклою або про встановлення факту смерті. Свідоцтва про смерть. Скільки виплачуватимуть військовим за поранення у травні 2023 року. Крім того, ми писали про те, що існує кілька видів грошових виплат військовослужбовцям, які отримали поранення, а саме грошове забезпечення військовослужбовця виплата додаткової винагороди в сумі 100 тисяч гривень відповідно до постанови кабміну номер 168 Одноразова грошова допомога згідно зі стаття 16 закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та їх сімей та постановою Кабміну номер 975. Такі виплати особи можуть отримувати в період перебування на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я та перебування у відпустці для лікування після тяжкого поранення, за висновком військово-лікарської комісії. Розмір одноразової грошової допомоги залежить від встановленої групи інвалідності, яку отримали військовослужбовці внаслідок поранення. У разі встановлення інвалідності першої групи 400 кратний розмір прожиткового мінімуму, тобто мільйон сімдесят три тисячі гривень. У разі встановлення інвалідності другої групи 300-кратний розмір прожиткового мінімуму 805 200 гривень. У разі встановлення інвалідності третьої групи 250-кратний розмір прожиткового мінімуму 671 тисяча гривень. Якщо військовий отримав поранення, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення йому інвалідності, то держава йому має встановити виплати у розмірі 187 880 гривень або 134 200 гривень в залежності від виду поранення.